хто здійснював той обмір тієї земельної ділянки? В який час це було? Поясню ще. У 2007 році здійснювалося вилучення земельної ділянки площею 8,74 гектара, коли земельна ділянка, зокрема, вилучалася за згоди Сільничого товариства. Тут з шляхом виділення із цілої земельної ділянки 24 гектара 8 гектарів земельної ділянки зменшилася площа земельної ділянки, котрою користується Сільниче товариство. Хочу зважити, що ще в 90-му році, ну так, 88-му, так трішки звіду історію. Насамперед, земельна ділянка була виділена площею 24 гектари. У 88-му році вирішили забудувати мікрорайон, і 2 гектари цієї земельної ділянки вилучили для суспільних потреб. Це є у вас і це задоволено. Мене цікавить, коли здійснювався цей обмір і ким він здійснювався? Держкомзема, що щось, коли робив облік земельних ділянок, так вони встановлювали, в чому користуванні чи власності знаходяться земельні ділянки в межах міста. Тобто це інвентаризація земельних ділянок, і в межах цієї інвентаризації визначалася площа, котрою користується садівниче товариство. В той час діяли ще форми 6М, щороку вони грудні подавалися. Відповідно здійснюється облік земельних ділянок. І при цьому обліку, зокрема, було встановлено площу, котрою користується на даний час садівниче товариство – 15,26 гектара. І, зокрема, виходячи з цієї площі, ми сплачуємо щороку земельний податок, тобто та площа, яка приєднана до матеріалів справи.